Все, їду на дачу. Стало знову тепленько, воно все підсохло і можна щось робити. Вчора чоловік обрізав гілки, тому хоч сонечко сяє, але роботки, він трошки пізніше під'їде, буде немало. Треба посортувати ці гілки, треба буде товсті, товсті це чоловік буде робити, від'єднувати, а це дивіться вже наприкінці трошки. Останні штрихи ми все ж таки за день справимось, приберемо. Тому в цілому починаємо працювати. Моя справа тонкі гілки, я їх повинна відсортувати по довжині, скласти і порізати, якщо десь розгалуджуються сильно, щоб вони вкупі лежали і не заважали транспортуванню, або коли ми будемо їх подрібнювачем різати. Тому зараз невеличка ще раз прогулянка, що у нас, обдивитись, чи може щось несподіване є. Так, дерева. Це на совісті чоловіка, він потихеньку, помаленьку буде їх підрізати. Бо вже, мабуть, рочки 2, що він їх не чіпав. Тому зроблена одна абрикоса, але гілля з неї дуже-дуже багато посипалося. Перші тюльпанчики, більше нічого нема, трава ще пожовкла після морозу, тому треба ось братися за сортування і потихеньку, помаленьку починати. Ось це треба дрібне прибрати. Звичайно, легше збирати все одразу в тачку, тому улюблена тачка, чоловік вже приїхав і починає. У мене невеличкий секатор, у чоловіка великі секатори електропилка, тому він спочатку найтовстіші гіляки прибирає, а оцей тонкий шар гілля це на мені. Але все одно не забуваємо милуватися першими рослинками, які пробиваються. Оця, кстати, червоненька, вона у мене і за зиму зберіглась. Тому, коли дивишся в пришвидшеному темпі відео, звичайно, воно здається, що дуже легко і швидко все виконується. Коли звичайна швидкість, то не так воно і швидко, самі, мабуть, знаєте. Тобто моя робота підняти гілку, тонке пообрізати, якщо є щось товсте, відкинути далі. Ось таким чином працюємо. Здається, що і роботи небагато, але повністю робочий день у нас на це йде. Ми і не з 8 ранку, звичайно, працювали, але все одно. Здається, що і гілок небагато, але працювати приходиться багатенько. Це постійно нахиляйся, підбирай. І водянку мозолю я теж на одній з рук, там де був секатор, теж заробила. Хоч я постійно придивлялась, була ретельна доглянута рука, але
прогавила той момент, коли натерла її. Але пластир був, і потім секатор взяла в ліву руку. Але мозольку собі все ж таки надибала. В цілому, дивиться, як ти працюєш і як воно швиденько тут все прибирається, це класно. І вже забувається, як воно тобі нудно було, коли ти це робив безпосередньо. Так, а це у нас вигрузка. Проїхати доріжкою і вигрузити на купу загальну для подальшого подрібнення. Дрібнити будемо потім вже, не зараз. Зараз це дерево і ще декілька дерев у нас на черзі, тому це початок. Але дійсно, мені здається, що ось ця абрикоса, вона найщільніше заросла гіллям, тому у неї, мабуть, абрикосових шашликів у нас буде найбільше в цьому сезоні. Я так дуже-дуже підозрюю. Так, все, назад, на позицію, працювати далі. Так, ось наша бесідка, альтанка. Стіл було законсервовано у нас. Потім накопичилась трошки водичка, то ми целофаном закрили. Можна вже відкривати. Вже цього немає. Тому сьогодні, мабуть, вже відкриємо. Тому що треба робити якусь перерву у прибиранні гілок, бо це теж набридає. А дача у нас це не для рабства, а для задоволення. Тому попрацювали, трохи стомилися, нічого страшного. Сіли, відпочили, зарились енергією від навколишнього, від неба блакитного, від сонечка. Просто від того, що ти на свіжому повітрі. І можна там паралельно якраз і альтанкою трошки зайнятися, відволіктися від однотипної роботи по вивантаженню гілок. Бачите, стіл нормально пережив зиму. Так що все, можна знову сидіти, чаювати. Трошки нагріється повітря і будемо більше проводити часу в альтанці, особливо ввечері. Дуже класно там сидіти, якщо чесно. Все, перерва закінчилася, працюємо далі.
уже охайні кучечки у нас. Більшість гілок уже якось, ви бачите, організовано. Це вже приємно. Більша половина роботи виконана, тому навіть є час взяти до рук камеру і зафіксувати це. Ну, а тепер будемо далі допрацьовувати трошки, доробимо. Знову повезу чергову партію гілок на загальну купу і вперед ще 2-3 ходки, я думаю, точно буде у нас із роботи. Час доби обмежено. Той, що ми можемо працювати, той, що нормально, так, є освітлення і так далі. Тому, скільки встигаємо, стільки встигаємо. Встигнемо все? Класно. Не встигнемо? Не встигнемо. Нічого такого, щось там термінового немає. Тому спокійно, розмірено працюємо над задачею. Це весняні клопоти, влітку вже цього не буде і близько. Влітку зовсім інші заботи. І, чесно кажучи, вони забуваються. Оце зараз на відео це зафіксувала. Потім, мабуть, коли буду передивлятися, якщо буду передивлятися це влітку, мені зовсім буде воно здаватися, мабуть, що це дуже-дуже давно було, а не пару місяців тому. Якщо чесно, зима була ця довга, багато снігу було, багато було якраз дуже холодно, і намерзлості було, і потім просто вологого ґрунту, що неможливо було ходити. Тому я трошки все ж таки все одно скучила за дачними клопотами, і мені в радість ось цією нудною одноманітною роботою займатися. Тому що навіть раніше, в попередні роки, взимку ми встигали набагато більше зробити на дільниці, тому що було відносно сухо, і навіть я там дочищала свої грядки, ті, що з осені не було змоги прибрати. У нас в цієї осені парочку грядок тільки ми більш-менш нормально зробили. І то тому, що я туди цибулю, чесник зимовий висаджувала. Тому цієї весни роботи буде і є набагато більше, ніж попередні роки. Саме із-за погодних умов. Ну нічого.
я не відношусь до тієї категорії дачників, що ляг грудьми, але щоб все було ідеально. Все повинно бути в міру. І в першу чергу в задоволенні. Тому уважно слідкуємо за тим, щоб цей принцип зберігався і не впадати в крайнощі. Знову пуста тачка, знову збираю, знову ріжу, але, як видно, це вже у нас сьогодні ще додалась в другій половині дня яблуня. Це чоловік оцю яблуню ще дорізав, і тому з абрикоси були гілки зібрані, а ця перед яблуня, яка стоїть, то знову додалося роботи і приходиться це доопрацьовувати. Причому яблуня тут, як і декілька дерев на цій дільниці, не знаю, Мічуріни тут, мабуть, були хазяями, тому що на цій яблуні, це зараз що посередині, там збоку гілка зовсім інший сорт, навіть іншого кольору листя. І яблука, інші терміни дозрівання і трохи інший колір. Так само у нас там на сливі на одній, повністю два зовсім різних сорти. І на груші також два сорти. Нижня там гілка один сорт, а все інше дерево зовсім інший сорт. Тому єдине це похилена черешня, мабуть. Нічим не прищеплювали її ніякими іншими сортами. А так взагалі тут і дерев, в принципі, майже нема. Це ще яблунька відносно молоденька посередині дільниці. Теж там нічого іншого нема, один сорт. А так, в принципі, всі там дерева, що залишились, вони всі якісь двосортові. Ну, таке. В принципі, є різні думки, і ця, мабуть, думка теж має бути.
Але нам, звичайно, якось незвично таке бачити. Так, ну що, черешенька, з неї смола, кажеться, зима, гляньте, такою взялась, циліндром вилізла з одного і того ж отвору. Чекаємо на врожай, не знаю, буде, не буде врожай. Подивимось. Але на цій черешні дуже багато такої смоли. З різних застарілих якихось гілок, де вони були відпилені, ну не знаю. Ну і вже останні вже роботи, вже майже все прибрали. Дійсно, сьогодні ми встигли все. Діляночка в цілому чиста, прибрана. Максимально гілок прибрано із газону. Подивимось. Це тут на кінець виноградика трошки. Це яблунька. В перспективі її найближчими днями будемо, мабуть, різати. І, якщо чесно, буквально пару ось таких кучок ми залишаємо до завтра, бо вже сил немає ніяких. Так що на цьому дякую за перегляд відео. Всім гарного дня. Будемо на зв'язку, якщо цікаво, що там було далі. Підписуйтесь, будете в курсі всіх подій.